Добрий вечір. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Убивцями Аміни Окуєвої можуть бути ті ж самі люди, що скоїли замах на Мосійчука, вважає чоловік загиблий Адам Осмаєв. У правоохоронців вже наразі кілька версій. Одна з них – дестабілізація ситуації в Україні і російський слід. Що з цього приводу думають криміналісти і політики – дивіться далі. 6 куль, одна в голову. Так напередодні увечері на трасі під Києвом загинула Аміна Окуєва. Вона з чоловіком поверталася додому, коли неподалік залізничного переїзду під Гливахою їхнє авто розстріляли. Автоматну чергу чули місцеві мешканці. Чули вистріли, все. Воно ж у кущах десь там стріляли, правильно? Ніхто нічого не бачив. Чоловіка загиблої Адама Осмаєва шпиталізували з пораненням ноги. За словами лікарів, життю загрози немає. Сам він пов'язує вбивство дружини із попереднім замахом на себе у червні цього року. Звісно, це продовження. Тобто російський слід? Це теж саме. Це звинні одна із цепі. То, що на Мосійчука там десь. Здесь действует террористическая какая-то группировка. Біля лікарні, куди доправили Осмаєва, чергують правоохоронці. Ані рідних, ані друзів до нього не пускають. Товариші Адама і Аміни розповідають, замах був передбачуваним. Після першого покушення вони говорили про те, що покушення повториться, заказ відкритий, і вони все одно будуть жити в стані повищеної опасності все час. І варіантів, що... повторное покушение не будет, они не рассматривали в принципе. Они соблюдали меры предосторожности, безопасности настолько, насколько могли. Адам жив, и это говорит о том, что наверняка покушение на него все равно будет повторяться. Пізніше в мережі з'явилося фото розстріляного автомобіля. Зараз із ним працюють криміналісти. Вбивство на замовлення. Намагаємося з'ясувати всі обставини, де перебували ті особи, які здійснювали постріли, потім буде проведена і отримана судово-медична експертиза, яка нам дасть заключення, від чого настала смерть і скільки куль у тілі Аміни. Аміна Окуєва народилася в Одесі, пізніше мешкала у Москві та Грозному. В Україну повернулася під час Другої Чеченської війни, закінчила Одеський медуніверситет за фахом хірургія. Зі своїм чоловіком Адамом, який в Україні переховувався від переслідувань кадировців, активно обстоювали ідею визволення Ічкерії від російської окупації. Осмаєва навіть звинуватили у підготовці замаху на Путіна. Із початком Революції Гідності Окуєва вийшла на Майдан. Там вона долучилася до афганської самооборони як лікарка. Після початку АТО рушила добровольцем на фронт. А цього літа склала іспит на звання лейтенанта ВДВ. Напередодні загибелі Аміна домовлялася про зустріч із нардепом Ігорем Мосійчуком, помічницею якого вона була. Це скрін їхньої переписки. Цього місяця це вже друга гучна подія із загиблими у Київській області. Минулого тижня біля телеканалу «Еспресо» пролунав вибух. Двоє людей загинули. Поранені нардеп Мосійчук і політолог Віталій Бала. Злочинців досі не знайшли. Взриви, стрільба і преступлення, які в ітогі закінчуються нічим, це, звісно ж, катастрофа. Государство обязано обеспечивать гражданам безопасность. В ближайшее время мы должны увидеть качественные изменения. И это не отчеты в Фейсбуке, это не хвалебные оды по телевидению. Это реально снижение уровня преступности в Украине. Це вже не перший замах на Осмаєва та Окуєву. 1 червня на Подолі у Києві їх намагався застрелити агент російських спецслужб. Тоді Аміна, яка мала при собі зброю, поранила кілера і врятувала пораненого чоловіка. Після нападу парі надали держохорону, проте зовсім нещодавно її зняли, бо подружжя від неї відмовилося. Зараз через обстріл автомобіля Окуєва і Осмаєва в Київській та сусідніх областях оголошено план «Сирена». У Аміни залишився 13-річний син від першого шлюбу. Про нього вона згадувала рідко. Поліна Спасенко, Анастасія Старовойт, Євген Камінський, новини телеканал Інтер. Пристрій, схожий на гранату, знайшли прикріпленим до автомобіля керівника Ужгородської прокуратури. Підозріли предмет, помітили перехожі і викликали поліцію. Щоправда, муляж – це чи справжній боєприпас, правоохоронці не кажуть. То замах чи невдалий жарт з'ясовувала Марина Коваль.
Ось цей позашляховик належить керівникові Ужгородської місцевої прокуратури. Машина була припаркована на подвір'ї багатоповерхівки, в якій мешкає прокурор. Побачили прикріплену до автівки вибухівку перехожі і викликали поліцію. Виїхала слідчо-оперативна група, яка визначила, що дійсно на автомобілі приєднано пристрій, який схожий на гранату. Звичайно, про те, чи це була зброя, чи вона бойова, можна буде з впевненістю говорити тільки після того, коли пройде експертиза. Керівник Ужгородської місцевої прокуратури Дмитро Кириленко сьогодні на роботі приймає громадян. Про вибухівку під машиною говорити не хоче. Я не хочу нічого раз коментувати. Чому? Ну, тому що в мене є сім'я, в мене є робочі питань багато, і я не хочу зараз надавати будь-які коментарі. Слідство розбереться. Дмитрові Кириленку 37 років. Працює в органах прокуратури Закарпатської області з 2006-го. Ужгородську місцеву прокуратуру, яка обслуговує три райони – Ужгородський, Перечинський і Великоберезнянський – очолив у грудні 2015 року. Живе у двокімнатній квартирі з сім'єю в Ужгороді. Десятирічний позашляховик за 140 тисяч гривень придбав минулого року. У декларації вартість машини удвічі менше за ринкову, каже активіст-юрист Олександр Пересоляк. Припускає, закладення вибухівки пов'язане із професійною діяльністю прокурора. В його здобутках немає таких якихось серйозних резонансних справ. Обережний, лояльний прокурор, на мою думку, це йде попередження від людей, яких він знає і з якими він тримає діалог у зв'язку з тим, що або певні домовленості порушені з його боку, або для того, щоб він виконав попередні поставлені задачі. Поки що у поліції про замах на життя прокурора не говорять. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом замаху на умисне пошкодження майна шляхом вибуху. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер, Ужгород. На четвертий рік війни в Україні нарешті посилять контроль за громадянами Росії, що приїздять на її територію. Про це заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Серед іншого, з нового року планують запровадити біометричний візовий режим з країною-агресором. Україна у стані війни з Росією, каже Клімкін, і ця війна ведеться Кремлем як військовими, так і підпільними методами. Тим часом на фронті інтенсивність ворожих обстрілів дещо зменшилася. За добу 10 випадків порушення бойовиками режиму тиші. У бою під Старогнатівкою на Маріупольському напрямку поранено українського бійця. У селищі Водяне зі 120-міліметрового міномета російські наманці били по житлових кварталах. Таким же калібром обстріляли опорні пункти армійців у Трьохізбинці на Луганщині. На Донецький напрямок російські окупанти прикидають важку артилерію. В окупованих Донецьку Ясенуваті армійська розвідка зафіксувала гради і самохідні артилерійські установки. На Авдіївській Промці обстрілів з важкого озброєння минулої доби не було, хоча обстановка там завжди тривожна. Про ситуацію на одній з гарячих точок фронту репортаж Ірини Баглай. От тут вже точно нормально війна, тому що тут прострілюється. Стежки від позиції до позиції на Авдіївській промзоні останніми днями постійно під прицілом у російських снайперів. Перед виходом попереджає про небезпеку наш супровідник. По останнім даним, група снайперів зайшла. Хан нікого не жаліє. Тож і зайвий раз досвідчені військові просто неба не пересуваються передовими рубежами. Поки переводимо подих після чергової 100-метрівки, армійці жартують, з порожніми руками тут не ходять. Кожна хохотка. Все, треба так відходити. Чого я зря не йшов? З пустими руками ніхто не ходить. Хоча б воду з собою взяти треба. Все, дишалися, йдемо. Тут зблизька можна навіть розгледіти вали та укріплення, де можуть ховатися ворожі снайпери. Ясенуватська розв'язка за час перемир'я перетворена російськими найманцями на фортецю, тепер всіяна вогневими точками. І щоночі вона спалахує від пострілів бойовиків у напрямку українських позицій. Вони зариваються під дорожне полотно. От, очень... Сильно використовують земляні вали, велике кількість вогневих точок. В темне час суток слышно звук роботи техніки. 19-річному Ярославові і цієї ночі довелося давати відповідь, коли ворожі великокаліберні кулі почали розбивати стіну. В стіну було прилетало ПКМ, стрілкотня автомат, такого АГС, зрядно насипали минут за 5. Я отработав 200 патронов.
Накривають вдень і мінами 82-го калібру, одиночними. Посеред тиші чути вибухи, так противник намагається уразити наших захисників, розраховуючи заскочити зненацька. Одна із таких прилетіла вдень, коли навіть пострілів ніхто не чув. Бійці пиляли дрова. Отам от ми пилили, і на кришу прилетіло, так на край криші осколки завіжджали. Вони ж теж, виходить, там наші позиції, вони теж знають добре. Це теж не. От це треба трохи посидіти. Б'ють мінами бойовики зблизька, за 100 метрів. Беруть вишибні заряди з ПГ-7 вистрілів, навінчують через перехідник на 82-ту міну і забрасують. Приход як з міномета, а на самом деле міномета нет. Важка артилерія противника мовчить. Однак кілька днів тому у захоплені Донецьк та Ясинувату зайшли колони реактивних систем залпового вогню «Град» та самохідних установок 2С1 «Гвоздика». Ірина Баглай, Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. В естонському військовому містечку Тапа звели оборонний комплекс для військових НАТО. Найбільший за останні 10 років. На територію 38 тисяч квадратних метрів, 20 будівель, 3 казарми, їдальня, склади і навчальні приміщення. Зведення гігантського комплексу обійшлося Естонії 43 мільйони євро. На тлі зростання військової агресії з боку Росії, Балтійська країна суттєво збільшила витрати на оборону лише минулого року на 2,16% від ВВП. Більше за Естонію на оборонні потреби витратили лише Сполучені Штати, Греція і Велика Британія. Ну а про інші події дивіться далі в нашому огляді. Польща розмістить на своїй території американські системи протиповітряної оборони «Петріот». Перші зенітно-ракетні комплекси з'являться на польській території вже впродовж наступних 2 років. Про це повідомив міністр оборони Польщі Антоній Мацеревич. Прискорення поставок «Петріот» пов'язано з переговорами з Білим домом та неабиякою підтримкою цього питання президентом США Дональдом Трампом. Розміщення американських систем ППО «Петріот» допоможе стримувати російську військову агресію у Балтійському регіоні. У Північній Кореї обвалився тунель на полігоні для ядерних випробувань. За даними південнокорейської агенції Йонхап, загинули 200 людей. Сталося це під час будівництва. Спершу загинуло близько 100 робітників, згодом у наслідок другого обвалу іще 100, коли намагалися врятувати першу групу будівельників. 3 вересня на полігоні Панкері влада КНДР провела 6-те ядерне випробування. За інформацією британського видання Sun, саме це ослабило місцеві гірські масиви і зрештою спричинило обвал. В Ізраїлі зросла кількість жертв унаслідок вибуху тунелю. Загинуло щонайменше 8 людей, ще 14 поранені. Напередодні ВПС армії оборони Ізраїлю завдали удар по тунелеві, який веде із сектора Газа на ізраїльську територію. За інформацією палестинських ЗМІ, серед загиблих командир бригад Ель-Куца Арафата Бумаршит і його заступник Хасан Абухаснин. Крім того, загинув командир елітного підрозділу Хамас, який прибув на місце події разом з рятувальним загоном. 5 осіб досі вважаються зниклими безвісти, тож кількість жертв може зрости. У Сполучених Штатах сталася стрілянина в університеті. Невідомий відкрив вогонь на території університетського кампусу в місті Солт-Лейк-Сіті у штаті Юта. Одна людина загинула. Поліція опублікувала фотографії ймовірного зловмисника. Правоохоронці розшукують 24-річного Остіна Бутейна. Поліція вважає, що він озброєний та небезпечний. Керівництво університету радить студентам залишатися у безпечних місцях і без нагальної потреби не виходити на вулицю. Еммануель Макрон скасував надзвичайний антитерористичний стан у Франції, який діяв 2 роки, і підписав новий закон. За ним з 1 листопада посилюються заходи боротьби з тероризмом, зокрема у місцях особливого скупчення людей. Влада зможе зачиняти релігійні установи, якщо в них поширюють теорії та ідеї тероризму, а також обмежувати пересування підозрюваних у тероризмі без судового дозволу. Приїхав не як біженець, а за підтримкою. Лідер Каталонії, якого Мадрид усунув з посади і погрожує засудити, дав прес-конференцію в Брюсселі. Карлес Пучдемон запевнив, не збирається просити у Бельгії політичного притулку, приїхав передусім до столиці Євросоюзу. З якою метою, розкаже Олена Абрамович. Коли генпрокурор Іспанії зробив подання проти Пучдемона та його команди, сам каталонський екс-глава уже був в Брюсселі. Проситиме політичного притулку, написали іспанські ЗМІ. Бельгійський міністр з питань міграції підтвердив, це можливо.
За допомогою Пучдемон звернувся до адвоката, який у свій час консультував інших сепаратистів з Іспанії – басків. Це можливо, хоча не просто. Я раніше робив уже такий запит для 4 іспанців, однак їм відмовили. Але їх підозрювали у тероризмі, а Пучдемон – чистий. Та бельгійська влада від такої ідеї не в захваті. Прем'єр країни відразу ж заявив, це питання не розглядається. А віце-прем'єр зауважив, хто проголошує незалежність, той має залишатися зі своїм народом. Більше того, Пучдемону не дозволили навіть провести прес-конференцію у міжнародному прес-центрі, який належить уряду Бельгії. Він змінив місце і заявив, нічого у бельгійської влади не проситиме. Я тут не для того, щоб просити політичного притулку. Я приїхав не в Бельгію, а в Брюссель, як столицю Євросоюзу. Я тут для того, щоб діяти вільно і бути в безпеці. Повернеться до Іспанії тоді, коли будуть гарантії чесного судового процесу, заявив Пучдемон. На каталонські вибори, які оголосила іспанська влада, погодився. Вибори 21 грудня є викликом, який ми приймемо. Ми поважаємо їх результати, але чи буде поважати їх уряд Іспанії? Тим часом в Каталонії закрили офіційні сайти відстороненого керівництва. Іспанський прем'єр Маріано Рахой скликав на вечір позачергове засідання уряду обговорити питання щодо організації виборів. Дві основні сепаратистські партії регіону уже заявили – братимуть участь у перегонах. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Таганський суд Москви заарештував екс-керівника «Нафтогазу України», колишнього главу Державного управління справами України Ігоря Бакая. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на прес-секретарку суду Юлію Сузініну. Пишуть, що Бакая взяли під варту до 12 листопада. Проти нього порушили справу за статтею «Шахрайство в особливо великому розмірі». Серед іншого екс-чиновнику інкримінують за володіння грошима сторонніх осіб. На нього є 10 заяв від ошуканих, серед яких і заява російського мільярдера Алішера Усманова, який нібито позичив Бакаєві 9 мільйонів доларів. Екс-главі «Нафтогазу» може загрожувати до 10 років тюрми. У вітчизняному МЗС від коментарів утрималися. Вища рада правосуддя звільнила суддю Шевченківського районного суду Києва Людмилу Козятник за безпідставне переслідування активістів Автомайдану. Про це у Фейсбук повідомив адвокат Роман Маселко. За його інформацією, за цькування автомайданівців на лаві підсудних вже перебувають майже 80 даїшників і ще понад 30 суддів звільнено. Смертельна ДТП під Кропивницьким. У селищі Нове автівка на швидкості збила молоду дівчину. Від удару її відкинуло на кілька метрів, але водій навіть не пригальмував і зник. Шансів вижити у жінки не було. Олена Брин задалі. Це дорога на околиці селища Нове під Кропивницьким. Дві жінки поверталися о 5-й вечора з роботи на овочебазі додому. Йшли узбіччям. Повз них пролетіла машина, яка зачепила одну з робітниць. Я сліжу хлопок і удар по голові. Мене просто розвернуло. І вона от таку пакет прямо от ляпс на землю. Вона лежить. Машина проїхала, не затормозила. Повз постраждало, стверджує жінка, проїхали ще кілька автомобілів, але жоден водій не зупинився. Отямившись від шоку, вона викликала швидку та поліцію. Їй надали першу медичну допомогу, і тоді було прийнято рішення спільно її супроводжувати з метою надання дороги учасниками дорожнього руху до Кіровоградської обласної лікарні. Попри зусилля медиків, врятувати жінку не змогли. Діагноз політравма, закрита черепно-мозгова травма, ушиб головного мозга, закрита травма органів брюшної полості і також переломи ребер. Отримала травми несумісними з життями. Загибла 23-річна Тетяна Клочкова, мешканка Нового. На овочебазу працювати влаштувалася 2 тижні тому. Сама виховувала 3-річну доньку. Поліція проводить всі необхідні заходи по встановленню особи водія. Поліцейські звертаються до тих автомобілістів, які їхали даною дорогою в проміжок часу з 17 до 18 години. Можливо, у цих людей лишилися записи відеореєстратора. У поліції наразі не повідомляють марку машини, однак запевняють, її знайдуть. На місці загибелі жінки виявили кілька запчастин від автівки. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький.
У Миколаєві п'яний бригадир водоканалу побив пенсіонера лопатою. У чоловіка травма голови. Лише перехожі змогли розборонити сутичку, викликали швидку і поліцію. Про нетверезий комунальний сервіс. Кирило Ющишин. Аварійна бригада місцевого водоканалу працювала у дворах спального мікрорайону. Лагодили порив труби. Жінка, яка гуляла з дитячим візком, зробила ремонтникам зауваження. Виникла суперечка. За жінку заступився перехожий. Розлючений працівник водоканалу схопив лопату та вдарив чоловіка по голові. На лопаті должна бути кость. Він розбив, да, він розбив чоловіку лицо. Свідки викликали поліцію та швидку. Бригадир, який ударив перехожого лопатою, спершу намагався сховатися в службовому авто. Зрештою, виявилось, він був на підпитку. Це підтвердили у лікарні. Служебне розслідування, випущений приказ про проведення цього розслідування, і реакція буде максимально жорстка, як нарушителем. Тобто таке поведіння, воно недопустимо на робочому місці, тим більше в рамках комунального підприємства. Наразі бригадира відсторонили від роботи, проте у поліції впевнені, справа найближчим часом буде направлена до суду. Працівник комунального підприємства у стані сп'яніння чіплявся до перехожих і одному з них спричинив тілесні ушкодження лопатою. За вказаним фактом слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною першою статтею 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Бригадиру загрожує покарання від штрафу до 5 років позбавлення волі. Все залежить від судово-медичної експертизи. Її вже призначили. Зважаючи на тяжкість завданих тілесних ушкоджень, у суді визначатимуть міру покарання. Кирило Ючишин, Ігор Попов, новини телеканал Інтер, Миколаїв. Канадський бізнес має унікальну можливість знайти власну нішу на українському ринку, заявив Володимир Гройсман під час українсько-канадського ділового форуму в Торонто. Прем'єр вважає, що зона вільної торгівлі, яка запрацювала з 1 серпня, сприятиме розвитку товарообігу між країнами. А канадським інвесторам порадив звернути увагу на українські авіа, судно і машинобудування, агропромисловий комплекс і легку промисловість. Там же, в Торонто, презентуючи Україну на міжнародному форумі з глобальної економіки, Гройсман зазначив, що наша держава може стати безпечним і найуспішнішим стартапом. Потрібно інвестувати не тільки в країну, потрібно інвестувати в успіх. Я хочу підкреслити, що сьогодні Україна, яка трансформується і змінюється, яка подолала кризові виклики і перейшла до економічного зростання, і є тією країною, яка знаходиться в центрі Європи, яка абсолютно повністю інтелектуально, природніми ресурсами, інноваційними технологічними рішеннями, інфраструктурно готова для отримання, для залучення таких інвестицій і для забезпечення успіху. Чергова перемога українських вчених. Медики Інституту Амосова провели унікальну операцію на серці з застосуванням стовбурових клітин. Пацієнти з невиліковною хворобою, якому не могли зарадити нічим, крім трансплантації, ризикнув взяти участь в експерименті. І результат перевершив сподівання. Про приголомшливий успіх наших хірургів Ольга Клюєва. Самочувствие просто фантастическое. Як я називаю хірургам, бомба просто. Чудо какое-то. Важко повірити, що нещодавно цей веселий енергійний чоловік пережив клінічну смерть і дістав вирок від лікарів, що його серце вичерпало свій ресурс. Клінічна смерть в минулому році була внезапна. І пропонували мені зробити експеримент. І для пользы зробила експеримент. Як космонавт перший. На той час група вчених Інституту Амосова завершила досліди застосування клітинної терапії на тваринах, отримала переконливі результати та дозвіл провести операцію на людині. Але на таку швидкість відновлення серця після операції хірурги навіть не розраховували. Чесно кажучи, не сподівалися. Такого ефекту відразу ми не сподівалися, що ми одержимо. Тим більше прийшло то зовсім небагато часу, і ефект дуже хороший. Ця методика заслуговує на своє існування, що вона буде запроваджена з часом в багатьох клініках. Вона саме допоможе врятувати життя тим людям, які на сьогодні, на сьогоднішній день практично неоперабельні. Результат перевершив очікування. Уже за тиждень після операції безнадійний пацієнт став на ноги і збирається повертатися на роботу. Оживити вмираюче серце допомогли стовбурові клітини, які під час операції шунтування ввели просто в серцевий м'яз.
Эти стволовые клетки были получены с плаценты. Это криоконсервированный препарат. Препарат был разморожен, отмыт и введен внутрисердечно пациенту с этой патологией. Они снимают воспалительные процессы, они улучшают питание, они улучшают циркуляцию, да, питание и поступление кислорода в поврежденный участок. Попри те, що результат українського ноу-хау вражаючий, експеримент ще треба перевірити на десятках пацієнтів. Ольга Клюєва, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал Інтер. І на цьому я прощаюсь з вами до завтра, але на сьогодні з новинами ще не все. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. На все добре.